Від коня до козла. Меломан. Вибіг вовк на гірку, до коня гука. В мене тут для тебе новина яка. Я овес надибав, іди сюди скоріш. Віддаю безплатно, хоч увесь поїж. Як зерно у тебе на зубах тріщить, то мені здається, музика звучить, музика чудесна, що займає дух. Ну йди ж скоріше та потіш мій слух. Ти, зубатий, враже обізвався кінь, музиканта з себе корчити покинь. Ти мене нахаб. Поневолення. Випасався дикий кінь, де трава шовкова, і не відав, що таке повід і підкова. Та завівся якось він з кабаниськом лютим, що псував йому траву і воду каламутив. І мисливця, молодця, попросив несміло: «Вбий, будь ласка, кабана, щоб і не смерділо». Той мисливець хитрим був, «Вб'ю», сказав, «негайно. Як поможеш ти мені?» «Поможу, звичайно». «Так давай тоді тебе зараз осідлаю, верхи сяду і кабана в полі розшукаю». І мисливець справді вбив кабана у полі, а коня не відпустив, щоб гуляв на волі. По долинах, по степах скачуть дикі коні. Необачний же стоїть в стайні на припоні, щоб убити кабана, ворога лихого, на весь. Чудо природи. На виставці відзначили свиню, назвавши рекордисткою породи. Таке ж звання дали там і коню, як істинному чудові природи. А кінь бунтує, значить, по званню, тепер я буду схожий на свиню, не хочу диплома і медалі. Мордування. Ах, який то був кінь, у боях не могла наздогнати його найпруткіша стріла. Коли вщухли бої і війна відгула, став хазяїн коня мордувать як осла. В люту спеку ганяв і в негоду лиху, але їсти давав лиш полову суху. Коли кінь приставав, бив по ребрах кийком, лютував, глузував, обзивав ішаком. А коли на війну знов гукнули його, вершник сів на коня бойового свого. Кінь, задравши хвоста, з-за ворота побіг, там спіткнувся, упав і піднятись не зміг. Дуже легко коня обернуть на осла. Отрута. Одного дня якесь ягня спустилося до річки, а вовк уздрів і теж побрів швиденько до водички. І як у байці старій почав гарчати сходу: «Навіщо ти сяке таке мою поганиш воду?» Ягня йому відповіло: «Не гнівайтесь, папаша, спочатку випийте води, якщо це справді ваша». Вовк пику в річку вмочив, упав і не підвівся. Він тільки раз води ковтнув і тут же отруївся. Тепер над річкою ягня гуляти може сміло і веселитись, бо воно, по суті, вовка з'їло. Йому у цьому допоміг директор шкірзаводу, який спускає. Честь. Ягня вовчисько доганяв, воно забігло в храм. «Іди сюди, — гукає вовк, — чого сховалось там? Дивись, досидишся, дурне, тебе піймає жрець, богам у жертву принесе, от там тобі кінець». Ягня йому відповіда: «А то не буде гріх, я краще тут, у храмі, вмру». Поросячий крик. Взяв хазяїн поросятко і в сарай поніс, а воно ж лящить, кувіка, взяв би його біс. «Ти чого, баран, — питає, — верещиш, дурне? Брав не раз уже хазяїн у сарай мене. Я ж не бекав і не мекав, і не верещав». Порося спитало гірко: «Що ти порівняв? Ти, пострижений з сараю, повертався не раз, я ж звідти повернуся у вигляді ковбас».
додавати мораль не будем. Справа й так. Жертва мистецтва. Зробили з жил баранячих струну. Таку ж уже співучу та гучну. Музика грає, серце завмирає, і думаєш, велика річ струна. Хтось любить грати, скерцо та сонати, хтось любить слухати і аплодувати, а жили тягнуть з барана, який... Правдолюбність. Раз вівця попалась вовку, просить відпусти. Відпущу, якщо три правди зразу скажеш ти. І вівця сказала, слухай, перша правда ось, щоб мені тебе зустріти більш не довелось. Друга правда, як зустріну, то щоб був сліпим. Третя правда, смерті зичу всім вовкам лихим. Вовк гарикнув, а чи... Овечий розум. Натрусив із дуба жолудів пастух, склав їх, щоб сушились на старий кожух, та й приліг спочити під зеленим дубом. Так йому дрімалось солодко й любо, а тим часом вівці, доки спав пастух, жолуді поїли, потовкли кожух. Дорікав нещасний вівці та ягнята, отака-то ваша за добро відплата. Іншим на одежу вовну даєте, а мені останній кожушок рвете. От у кого розум на овець напав. Артистка. Вовк із лісу виткнув пику, бачить поблизу, прив'язав хтось край городу молоду козу. Вовк гукнув «Привіт з поклоном!» та злякалась «Бе!» «Приготуйся, бородата, їстиму тебе!» «То й жари!» – коза сказала. «Ти ж тупий, як пень!» «А ось я співати вмію, знаю 7 пісень!» Вовко скалився глумливо. 7 пісень? Та ну! То давай перед обідом проспівай одну!» І співала довго-довго вовкові коза, доки в того благородна потекла сльоза. Він козі нарвав зубами свіжої трави. Я сказав, не їм талантів. Працювай, живи! Ти розвіяла піснями лють мою і злість. Чи ж не гірший? Сидорова коза. Підхопився вранці Сидір, налигав козу. Знову Ялова, на м'ясо зараз відвезу. Умостив козу в коляску, сівся на сідло, та й помчався мотоциклом, тільки загуло. Притаскав козу у місто, здав на комбінат. Як додому повернувся, зазирнув у сад. А я, що це, жінко, робиться в саду? Хто так сильно покалічив грушку молоду? То ввечері учора зазівалась я, і такого наробила там коза твоя. Сидір стриб на мотоцикла, мчить на комбінат. Де коза моя гукає? Поверніть назад. Витяг бідну за ворота, наламав лози і відшмагав, аж шерсть летіла з бідної кози. Ця історія з козою не така й проста. Нині приказка в народі ходить з уст в уста. Як хто-небудь потрапляє під дурну. Подружжя. Молода коза на паші лаяла козла. Якби знала, то за тебе б заміж не пішла. Ти бурбон, дундук нещасний, а не чоловік. Слова доброго не чую, вже від тебе рік. Он кабан свиню шанує, як вона живе. Він її гладку й керпату дорогою зве. А козел сердито мекнув. Тут не в шані суть. Він же зна. Пісня.
піддобрювання. Випасав хазяїн кіз там, де верболози, і побачив, табунцем бродять дикі кози. Він загнав їх у хлівець разом із своїми. Так приблудним догоджав, аж тремтів над ними. Шерсть розчісував і мив, годував відмінно, бур'янець своїм давав, а приблудним сіно. Через тиждень диких кіз він погнав на пашу. Ті, як кинуться тікать, заварили кашу, а хазяїн: «Ви ж куди, стійте необачні! Я ж вас сіном годував, бач, які невдячні!» Тут його якась коза, як штовхне рогами: «Не дозволимо тобі володіти нами! Ти лукавий чоловік, ми це добре бачимо. Нас ти сіном годував, а своїх будячим, як мене недовгий час, ми твоїми станем, годуватимеш і нас бур'яном поганим». Давня байка ця про тих, скажем наостанку, що являють доброту. Зловмисність. Коза позаздрила ослу, що має добру їжу. Мовляв, ячмінь йому дають, травичку носять свіжу, а їй ніколи не щастить хоча б зернинку вкрасти. Отож задумала коза ослу свиню підкласти. «У тебе, каже, спина вже горбата та потворна, бо ти таскаєш вантажі та крутиш кляті жорна. Зазнали лиха та біди твої невтомні ніжки. Ти краще в яму упади та відпочинь хоч трішки». Осел послухав та й упав, окалічив, розбився. Хазяїн лікаря гукнув. Той дурня обдивився, звелів, щоб хворому дали 2 тижні відпочинку та щоб дістали мазь для ран з козиної печінки. І що ж? Зарізали козу, дістали з неї ліки. Хто зить? Козячий голос. Серед лісу, серед бору звірина зійшлась на збори. Обиралося нове керівництво лісове. Ось ведмідь підняв правицю: «Голосуєм за лисицю!» А коза набік лягла, задню ногу підняла. «Хто за вовка і шакала?» Ногу знов коза задрала. «Хто за вепра кабана?» «Я!» мемекнула вона. Через тиждень після того не знайшли з кози нічого, ані вуха, ні хвоста. Ось і все. Мораль проста. Хто на зборах вічно за? Інтелігентність. Раз козел із двору вийшов, щоб заскочити у сад. «Ви куди?» – гукнув хазяїн. «Повертайтеся назад!» І козел закляк на місці від його ласкавих слів. Потрусивши бородою, швидко кинувся у хлів. Здивувалась молодичка, що по вулиці йшла. «Ви чого це так поштиво величаєте козла?» «Треба так», – сказав хазяїн. «В нього психіка тонка. Скажеш ви?» «Послухай зразу. Скажеш ти?» – задвіртіка. «Він такий інтелігентний, що як чує злі слова, розганяється клятущий і рогами з ніг збива». З цього видно мов.